Привіт-привіт! Складно тобі малювати людей. Сьогодні ми з тобою навчимося. Простесенько, легесенько. Ось так, півкруга. Зараз я покажу ближче. Кладемо крапочку. Покажемо волосся. Добавимо вушка. Так. Це буде теж волосся. Піднімемо догори і півкруга. Ось так, у нас є голова. Шия. Плечі. Далі. Покажемо тулуб. Ось так. Далі покажемо, які довгі ніжки. Один, два на одному рівні. І так. Покажемо взуття. Майка. Так. Далі. Буде рука. Ось така. І покажемо. Давайте вже домалюємо очі. Буде у нас вона в окулярах. Два круга. Очки. Бровки. Носик під окулярами. Так, рівна лінія, знизу посерединці, так, зубки. Ось у нас вийшла посмішка. Досить високо я її вуха намалювала, можна нижче. Так, далі, ця дівчинка буде тримати в руках знак «Стоп». Тому що ви, може, будете малювати «Безпека на дорозі», «Скоро весна», «Всі вибіжете на подвір'я». Бачите, як я намалювала? Дві внизу, дві паралельно. Давайте повторимо ще отак. Раз, два, три, чотири і з'єднали. Пишемо «Стоп». Англійською. І покажемо ручку дівчинки, що вона каже «зупинися», бо зараз намалюємо світофор. Ось так. Далі покажемо. Ось так, легенько. І один, два. Так, один, два, три, чотири. Зараз я більшу руку покажу, як її малювати, бо вам не видно. Ось так, так, потім так, два, три, і вийде чотири пальчика. Бачите, три крапочки, чотири пальчика, а п'ятий ось тут домалюємо. От така долонька вийде і буде казати «стоп», «стоп», да? Це знак. Зупинися. Добре. І що ще нам треба намалювати? Світлофор. Ви знаєте малювати світлофор? Ой, не поміститься в мене світлофор. Давайте. Там буде ще одне відео, як малювати світлофор.
Напишіть мені в коментарях, на який колір не можна переходити дорогу. Все, вірю у вас і знаю, що у вас усе получиться. Пока-пока. Чи ще розфарбуємо? Я думаю, ви справитесь. Пока-пока.